З початком конфлікту на сході України на вулицях міст зброї стає все більше і більше. Київської області співробітниками Національної поліції спільно з Службою безпеки України та прокуратурою області було проведено закупівлю вогнепальної зброї. В результаті спецоперації зброя та вибухівка зловмисника спіймали на гарячому. Затриманим виявився 26-річний житель Фастівського району. При обшуку було вилучено вогнепальний пістолет та 16 набоїв до нього. Також при обшуку було вилучено $200 США та 26 тисяч гривень, які він отримав злочинним шляхом. За висновком експертів, пістолет є саморобною нарізною вогнепальною зброєю, яка придатна до стрільби, а вилучені набої придатні до здійснення пострілів. Наразі він затриманий в порядку статті 208 КПК України. Відкрите кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1. А тепер вже на столичній Дарниці затримали чоловіка, у якого вилучили снайперську гвинтівку та 10 набоїв до неї. Після вилучення правоохоронці навідались і до помешкання затриманого. Там вони знайшли автомат Калашникова зразка 74-го року. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за скоєння злочину, передбачено статтею 263 частину 1 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю. За дане порушення закону затримані мають усі шанси провести за ґратами від 2 до 5 років.